Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК «Недвірна». Коротко про головне. Становище довкілля – це лице громади. І, власне, догляд за благоустроєм та чистотою міста – одна із місій свідомих мешканців Надвірнянщини, які взяли участь у передвеликодньому прибиранні в рамках акції «Зробімо нашу громаду ще чистішою». Дивіться далі в сюжеті. Є рукавиці лишні? Тільки, якщо там діти не маєш. Давайте, та діти не будуть з голими руками. Давайте рукавиці. Де сцена? І це локація до моста, і туди попри, бо там на каміння теж пляшки лишають. Чим ближче до Великодня, тим активніше місто готується до цієї події. Толока, як один із того доказів. Свідомі та небайдужі мешканці Надвірної вийшли на популярні локації рідного міста, щоб покращити стан чистоти в рамках акції «Зробімо нашу громаду ще чистішою». Потрібно зауважити, що під час толоки було задіяно велику кількість людей, оскільки було вирішено прибирати у 7 місцях по території Надвірної. Першим із нами опитуваних виявився хлопець Всеволод. Він поділився своїми думками щодо цієї події, а потім і його батько. Сьогодні хочу, щоб було чистіше в нашому місті. Уже після пару таких толоків стало чистіше і вже набагато менше сміття. Якщо подивитись на минулі роки, то тут було дуже багато сміття, а вже менше. Незважаючи на війну, незважаючи на всі негаразди, яку спіткала наша країна, все одно треба жити, треба дбати про свої оселі, про своє місто. Тому сьогодні за ініціативи Надвірнянської міської ради ми зібралися для того, щоб зробити наше місто чистим перед великодніми святами. Рахую, що ця традиція, яка вже існує в Надвірні дуже багато років, дуже добре, її треба весь час підтримувати, незважаючи на все, що відбувається з нами на сьогоднішній день. Дівчинка Поліна розповідає ТРК «Надвірна» за свій досвід участі в толоці та з ким вона його розділяє. Збираю сміття. З ким ти сьогодні збираєш сміття? З мамою. Розкажи, як тобі, чи не важко, чи легко? Легко. Також дівчина дала відповідь на питання, що змусило її встати зранку та допомогти іншим у прибиранні. Не лінувалася, я сама встала. Як думаєш, чи будеш на наступні рази переходити на такі толоки? Буду. Ідучи на віддалену локацію озера, зустрічаємо сім'ю Яремчуків. Розповідають за ту територію, яку вже вдалося прибрати. Кожного року перед великодними святами я зі своєю родиною прибираю зону відпочинку імені Яремчука Назара. Це для нас стало доброю традицією – прибирати довкілля. Так, Надвірна дуже грязна, але ми стараємося зробити все найкраще для того, щоб очистити нашу планету. Невдовзі ми вирушили в іншу локацію – парк імені Франка – розпитатися за ситуацію зі сміттям. На шляху ми зустріли двох жінок – Зориславу та Тетяну. Звертаючи увагу на свої торбинки, вони висловили вдячність та віддали належне місцевому населенню, адже, як кажуть, сміття прийшлося шукати, а не збирати. З приводу того, чи багато сміття в Надвірні, то ми прибираємо ще територію нашого парку, то хочу відзначити, що доволі мало сміття. Є якісь окремі папірці, напевне, дітки маленькі порозкидували, але так загалом доволі чисто. Не можна сказати, що парк засмічений. Парк доглянутий, охайний. І це, напевне, подяка нашим мешканцям, які все ж таки підтримують нашу чистоту нашого міста і виховують дітей в правильному напрямку для того, щоб вони не смітили. І я бачу, що повні баки зі сміттям, тому що, власне, сміття викидують у баки для сміття. Так, ми можемо подякувати, тому що судячи навіть з наших торбинок з сміттям, тобто ми сміття шукали, ми його знайшли, але дякуємо надвірнянцям, все-таки наше місто чисте. Міський голова також розповідає за акцію, звертає увагу на місію очищення довкілля. Пригадує, як тільки ця акція була започаткована. Прибираючи рідний край, це пряме культурне виховання та шана до місця життя. На що і фокусує увагу Зіновій Андрійович. Стараємося максимально прикладатися до генерального прибирання, але насправді акція ця розпочалася в далекому 2006 році. В зв'язку з тим, що велика кількість була скарг, велика кількість об'єми сміття побутового на території зони відпочинку. Я згадую, у квітні 2006 року, це 18 років тому,
З зони відпочинку ми генеральним прибиранням прибрали і вивезли більше десятка вантажних автомобілів сміття. Це був рекорд. Ну і культура мешканців нашої громади змінюється на краще. Хотілося б, щоб ще більше було чистіше і красивіше з належним благоустроєм. Але з кожним роком сміття, хто би як що не говорив, в рази зменшується. Це в першу чергу в свідомості людей закладено. Ну і звичайно, що основну роботу проводять комунальні служби. А сьогоднішнє генеральне прибирання – це акція «Зробимо нашу громаду ще чистішою». Зібрало на 8 локаціях декілька сотень працівників міської ради, від окремих управлінь освіти, медицини, культури, управління ЖКГ, комунальних служб для того, щоб ми і надалі демонстрували, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому закликаю мешканців нашої громади не смітити, закликаю не зволікати, закликаю долучатися. Я вчора в прямому ефірі сказав про те, що з 8 локацій добре би жителі нашої громади знайшли себе і прийшли на генеральне прибирання. Ну і саме головне, щоб люди також забрали те побутове сміття, де на протязі минулого року люди чомусь залишили в кущах, галявинах, на узбіччі, для того, щоб було в місті ще чистіше, в громаді ще охайніше, ну і з належним санітарним станом. Ну і саме головне, важливе, дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні спільно, колективно працювати для того, щоб наша громада була чистою, охайною і ще більше розвивалася. В результаті, за допомогою залучених кількох сотень людей, з кожної локації вдалося зібрати сміття у цілі дюжини мішків. Це ще один наглядний приклад, як місто може працювати в єдності і як наслідок покращувати своє життя. Нещодавно у Надвірнянському міському будинку культури зустрілись 8 творчих колективів, щоб визначити переможця в другому етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним – ми Україна». Щоб переглянути першу частину, а згодом і другу, шукайте відео на нашому ютубі або ж за вспливаючим віконцем зверху. Хоча Всесвітній день творчості минув, декілька днів тому Надвірна могла ще раз його прожити, адже у бібліотеці для дітей та юнацтва було влаштовано зустріч із 2 талановитими персонами. Кожна розповідала про свою діяльність в тематичній творчій кухні. Дивіться далі. Тут ви не напишете, ні намалюєте, ні ноту, ні нічого не намалюєте, типу Маяковський, ну-на-на-на. Ні, так не буде. Вже, музика вже сказала, що ви маєте писати. І ви вже маєте в собі відчути, в собі. У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва була організована зустріч із Властою Власенкою та Уляною Лешко. Приурочена сама ж подія до Всесвітнього дня творчості. Вже судячи з самої назви заходу, стає зрозуміло, що присутні мали нагоду бути в перших рядах майстер-класу, як ставиться сценічна мова та як створюється вірш. Якраз про це і розповідала Власта Власенко, ділячись професійними секретами. Дуже модним є верлібр і вільне писання вірша. Пишете вірш, пишете верлібр. Я зараз стою в жовтому светрику, на дворі холодно, переді мною стоять люди. О Боже, як це гарно. Насправді це не гарно, а може й гарно, крапка. Оце вірш. Таке може бути, таке зараз, таке сприймається. Зараз так говорить. Рима – це кат, який ставить поета на коліна. Рима – це коробочка, це прокрустове ложе. Воно тебе ставить отако. В тебе ж душі отак, а рима тебе ставить отак. І там, де є рима, там виходить, вже мусить бути ремесло. Ти маєш володіти ремеслом, в тебе має бути багата лексика, в тебе має бути знання основних певних якихось основ архітектоніки вірша. Це ремесло. А ось там. Це вже душа поета, одним словом, понеслася. Також жінка наголошує, що під назвою вірша люди можуть плутати буквально маячню, тому варто розрізняти справді вірш від профанського набору слів. Дуже легко сплутати власну маячню з величезним поетичним словом. Вау! Я написав маячню, таку, як я кажу зараз. Так, наприклад, каштан за вікном, біле вікно, зелені листки. Володя і Юля говорять, перед ними бузок, а зараз шнур нагадує мені про реалізацію моїх наказів. І ти думаєш собі, вау, як це круто, ну це ж так вільно, ну це ж так, ну ось я ж такий свободний. Ну, свобідний, це дурня. Тобто це чітко треба розуміти, що це є дурня. Вірш – це є кінематограф. Коли ти пишеш вірш, у тебе в голові не одна музика. Не одна візія,
не одне акторство, не тільки одне як числівник, а не тільки музика, не тільки візія, не тільки театр, не тільки дикція, не тільки чуття, не тільки психологія. Одним словом, це все, що я назвала, це одночасно є в твоїй голові. Ти користаєш це. Особисто я. В мене вірш починається, найчастіше, починається з музики. Музика – це найлегший спосіб для мене штовхнути мене до тексту. Вже після закінчення творчої кухні і, власне, готування віршів, Богдана Ковалюк розповіла детальніше про сам захід. Ми в нашій Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відзначали День творчості. День творчості відзначається у нас в Україні 21 квітня, але сьогодні відзначали, вибрали цей день. Цій аудиторії, яка сьогодні до нас прийшла, з таких людей, які поціновують творчість як процес, як явище, не тільки поезію, не тільки театр, а і музику, і малювання, і інші види творчості. Сьогодні була дуже така привітна, щира аудиторія, та я сьогодні дуже дякую всім, хто до нас прийшов, бо прийшли насправді ті люди, які люблять саме явище. Також поділилася, що було на заході, звернула увагу на свою творчу колегу Уляну Лешко та відмітила її недавні успіхи в сфері театру. Виступала перед аудиторією Ласта Власенко і з своїми книжками «Асгарди» і «Афени», а також Уляна Лешко, наша нова акторка, яка має театр-студію «Амплуа», і нещодавно вона, дозволю собі такий термін, вибухнула своєю популярністю, бо Уляна зробила виставу в рамках відзначення Шевченка. Вистава мала гарний успіх, дівчина зібрала багато дітей біля себе, за короткий час зробила з них, можна сказати, маленький драмтеатр. Почерпнули сьогодні від Уляни майстер-клас, фактично, як пишеться, як ставиться театр, як ставиться постановка. Ну, а від Власти Власенко сьогодні почерпнули деякі навички, як пишуться вірші. І ми прямо в студії сьогодні написали декілька віршів з людьми, а потім Власта Власенко прочитала свої твори. Сама ж акторка і керівниця колективу «Амплуа» Уляна Лешко розповіла про те, що саме вона навчала на майстер-класі та про сам процес. В бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася зустріч з поетесою Властою Власенко та зі мною, акторкою Уляною Лешко, а зокрема керівником колективу, новоствореного колективу театр-студія «Амплуа». Сьогодні я поділилася своїм досвідом про те, як ставиться сценічна мова з такими цікавинками акторської майстерності та як правильно себе реалізувати в цій професії. Кому було цікаво, глядачі ставили запитання. Також дівчина звертає увагу на зацікавленість присутніх, адже багато хто задавали запитання, на які отримували неочікувані відповіді. Глядачам було цікаво дізнатись вправи, які виконують актори для того, щоб поставити свою сценічну мову, щоб їхнє сценічне мовлення було чистим, добрим. Зокрема, ми попрацювали над дикцією, над інтонуванням, над правильною польотністю голосу. І було багато запитань про те, чи можна цьому навчитись, чи можна себе вдосконалити, і чи можна, в принципі, реалізувати себе в цій професії людям, які не мають до цього ніякого відношення або хотіли би спробувати. Такого роду події – це чудова можливість мешканців Надвірної підійти до нових та незвіданих сфер культури і розкрити у собі приховані таланти. Коли спорт поєднується із благодійністю, нема сумніву, таку ідею очікує беззаперечний успіх. Саме таке спортивне дійство і відбулося у залі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», де відбувся відкритий благодійний турнір з волейболу серед жінок. Далі про це в сюжеті. Нещодавно в залі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся відкритий благодійний турнір з волейболу серед жінок. На арені зустрілися позмагатися в боротьбі за першість одразу 4 команди. Детальніше про подію розповів ТРК «Надвірна» начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк. І знову, як ви бачите, наша спортивна надвірнянщина проводить такий відкритий турнір з жіночого волейболу, жіночих команд волейболу, де будуть представлені 4 команди: Івано-Франківський коледж фізичного виховання, команда Кути, команда Печеніжинської громади ВК Печеніжин. Наш захід проводиться благодійний на підтримку Збройних сил України, тому вилучені кошти підуть на придбання нашим військовим згідно запитів, які вони подають.
буде відправлено передпасхальна поїздка на фронт, і за ці кошти ми закупимо відповідні речі і передамо. Щодо турніру, бажаю сьогодні учасникам показати свої найкращі вміння, навички, здобутки, напрацювання, і щоб переміг найкращий. Всім нам миру і перемоги. Слава Україні! Серед поважних гостей змагань був і міський голова Зіновій Андрійович, якому було надане вітальне слово. Чоловік пригадав відомий слоган «Або воюй, або працюй». Побажав кожній команді показати належний рівень. Нинішній день, дякуючи Господу Богу, дякуючи Збройним силам України, ми сьогодні зібралися для того, щоб підтримати благодійним відкритим турніром по волейболу Збройні сили України. Адже слова «Або воюй, або працюй», або ЗСУ, або для ЗСУ свідчить те, що кожного дня ми маємо робити для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Цей непростий час я хочу побажати, щоб кожна команда продемонструвала свій хороший рівень. Бо дійсно на Прикарпатті волейбол вважається хорошим видом спорту. І приємно, що представники громад, які сьогодні приїхали до нашої Надвірної, будуть демонструвати хороший і видовищний футбол. Бажаю безкомпромісної боротьби, бажаю, щоб переміг найсильніший, і пам'ятаємо ціну нашої свободи. Адже дуже багато сьогодні спортсменів змінили свою форму на військову форму, захищаючи Україну. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Головний суддя змагань Михайло Буняк звернувся до учасниць змагань, висловив велику радість бачити призерів минулих змагань. Також оголосив правила та організаційні питання. Дуже приємно бачити різнобарвні команди, яких змагалися наші дівчата в першості області по волейболу, які вибороли третє місце. Дуже приємно вас бачити. На Надвірнянщині хочу оголосити, що турнір відбувається Дня спорту і на підтримку наших славних воїнів, які нас боронять, дають нам можливість приймати участь у всіх життєвих здобутках. Ми будемо примножувати, допомагати, чим можемо. Турнір буде відбуватися по коловій системі з трьох партій. Знаєте, 2-1, 2-0 – це вже рахується результат. По підсумку турніру будемо підбувати, хто буде в нас переможцем. Хай переможе сильніший, вам приємно провести час без травм, саме головне – отримати насолоду. Зрештою, у динамічній боротьбі перше місце отримала волейбольна команда «Надвірна», друге місце – волейбольна команда «Каменяр» ВСП Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання та третє місце зайняла волейбольна команда «Кути». Поміж тим, найкращі волейболістки отримали унікальні нагороди. Кращий зв'язуючий – Власюк Ольга. Кращий ліберо – Сиротюк Леся. Кращий діагональний – Харченко Вікторія. Кращий догравальний – Бондарчук Софія. Кращий блокуючий – Чупрей Марина. Та кращий різносторонній гравець – Синюк Інеса. Поліцейські Прикарпаття оперативно розшукали та затримали злодіїв, котрі обікрали підприємство. Про суму вкраденого учасників та обставини розповідає старший інспектор сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк. Обікрали підприємство. Поліцейські Прикарпаття оперативно розшукали та затримали злодіїв. До поліцейських Коломийського районного відділу поліції звернувся чоловік, який повідомив, що невідомі особи проникли на територію його підприємства та вчинили крадіжку майна. Співробітники управління карного розшуку обласної поліції та слідча оперативна група негайно виїхали на місце подій. Поліцейські встановили, що зломисники за попередньої змови проникли на територію підприємства та викрили електропроводку, мідну обмотку, зварювальні кабелі, акумуляторні батареї та інші речові докази. Загальна вартість викраденого – 55 тисяч гривень. Невдовзі поліцейські з'ясували, що до крадіжки причетні 50-річний, 38-річний, 28-річний та 20-річний мешканці села П'ятики, що на Коломийщині. Фігуранти раніше судимі за майнові злочини. У результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські зупинили у П'ятиках автомобіль марки ВАЗ, яким пересувалися зломисники. У транспортному засобі поліцейські виявили та вилучили викрадене майно. Чотирьох фігурантів правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі їм оголосили вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 4
статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного або надзвичайного стану. Суд не дозволяє підозрюваним запобіжний захід. Нагадуємо, що законодавством посилена відповідальність за вчинення майнових злочинів. Будь-які крадіжки, вчинені в умовах воєнного стану, прирівнюються до тяжких злочинів. За це передбачене покарання до 8 років позбавлення волі. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!